історичний законопроект про медичний канабіс, ухвалений у першому читанні. Важлива подія для всіх, хто його потребує, і наразі змушений купувати все необхідне на чорному ринку. Вважай незаконно. Голосування само по собі знакове, адже воно виявило, як любителів заробити собі політичних балів, мова тут про проекти Юлії Тимошенко та Дмитра Разумкова, так і депутатів, які вирішили сховатись. За даними ЧЕСНО, попри те, що ці люди були на засіданні і голосували по іншим ініціативам, під час вирішення питання медичного канабісу намагались уникнути політичної відповідальності. Так зробив, наприклад, Петро Порошенко. Так само не голосував депутат від Європейської солідарності та колишній спікер ВРУ Андрій Парубій, хоча у залі він був. Але це все політика. У нашому ж фокусі економіка. Сьогодні розберемо, які можливості для бізнесу відкриває ця ініціатива, чи є в ній корупційні ризики, і за що законопроект вже зараз можна критикувати. Звісно, крім позиції... Тому що на кожному полі можна буде скрутити косяк. Поїхали. Ну, в першу чергу, це рослина, яку використовувати, правда, можна по-різному. Є три варіанти. Промислове використання, медичне та рекреаційне. Давайте спершу розберемо саме промислове. Вся справа в тому, що тут, як такого, наркотика то нема. Промислові коноплі не містять наркотичних речовин і відносяться до аграрних культур. Навіть якщо внаслідок перезапилення і з'явиться тих речовин на 0,08%, закон це дозволяє. Ну, це як вилити стакан вина у відро з водою і сказати, що то є алкогольний напій. Волокна канабісу використовуються для виробництва текстилю, паперу, в'язальних виробів та будівельних матеріалів. А також з його волокон виготовляється папір для грошових банкнот, канати та порох. Друге – медичне використання. Як тут все працює? Канабіоїди взаємодіють з організмом людини і можуть зменшувати біль, запалення, нудоту та судому. Канабіс може бути корисним у лікуванні хронічного болю, депресії, розладів сну, раку, епілепсії і багатьох інших захворювань. Під час Великої війни потреба у подібних препаратах відчутно зросла. За попередніми прогнозами МОЗ, близько 3-4 мільйонів людей потребують медикаментозного лікування психічного здоров'я. В першу чергу мова йде про ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. Терапія канабісом здатна полегшити його симптоми. Залишилось рекреаційне вживання. От саме тут мова йде про... Smoke weed every day. Так, канабіс використовується саме для отримання психоактивного ефекту і відчуття ейфорії. Серед страхів легалізації медичного канабісу – формування залежності та вільний обіг саме такого – рекреаційного канабісу. Вміст психотропних речовин – це те, що відрізняє препарати з медичного канабісу від рекреаційного. Адже у першому варіанті їх вміст незначний, а доза врегульована та контрольована лікарем відповідно до стану здоров'я людини. Натомість канабіс для розваги містить вищі дози психотропних речовин, що провокує відчуття піднесення. Саме воно може викликати фізичну та психологічну залежність, особливо у підлітків та молодих людей. У Нідерландах легалізовані обидва види канабісу. Але це два різні ринки. Якщо людина хоче отримати кайф, вона не буде приймати медичний, тому що не досягне бажаного через низьке дозування. Тож це неправда, що легалізація медичного канабісу збільшить рекреаційний ринок. Це різні рослини. І якщо якась ферма захоче вирощувати нелегально саме травку, то для неї у законодавстві нічого не змінюється. Тепер до того, що депутати ухвалили у першому читанні. По-перше, тут йде мова саме про зміни до іншого закону – закону про наркотичні засоби. Згідно з ним, в Україні діють 4 ступені обмеження наркотиків. Перша – обіг речовин заборонено, друга – обіг обмежено,
третя – обмежена з виключенням, і четверта – обмежена із заходами контролю. Таким чином, у законодавстві всі наркотичні чи околонаркотичні засоби розподілені за 4 таблицями. І в цих таблицях є ще різні списки, які конкретизують або доповнюють обмеження. Станом на зараз канабіс знаходиться у таблиці номер 1 «Обіг заборонено», списку номер 3 цієї таблиці – рослини, обіг яких допускається для промислових цілей. Законопроектом пропонується створити в таблиці 1 ще й список номер 4, в який будуть додані речовини, що містяться в канабісі. Тут мова йде про впорядкування. Також у законі прописали дозвіл на використання коноплі в медичних цілях та її культивування, тобто вирощування. Змінили допустимий вміст так званого ТГК – головного психотропного компонента канабісу. Тепер він буде складати 0,3% по аналогії з європейськими правилами. Споживання, переміщення і зберігання таких препаратів, тобто на основі канабісу, дозволяється фізособам при наявності рецепту від лікаря і в обсягах, зазначених в рецепті. А для контролю обігу канабісу створюється спеціальний реєстр та впроваджується ліцензування для виробників. Усе це відбувається під доволі суворим контролем. Для вирощування медичних конопель потрібно буде отримати дозвіл поліції та спеціальну ліцензію, укласти договір з лабораторією контролю якості ліків, або мати лабораторію у себе на території, а також забезпечити доступ до своїх об'єктів Нацполіції для відбору і дослідження зразків продукції. Все, що до 0,3% зможе контролюватись різноманітними лабораторіями. Все, що вище 0,3% спеціалізованими ліцензованими лабораторіями Міністерства внутрішніх справ. Медичні коноплі, які мають вміст понад 0,3%, можуть вирощуватись тільки на закритих ґрунтах з відеоспостереженням спеціалізованою ліцензованою охороною. Також буде GPS-навігація кожного куща, який відправлятиметься на переробку від аграріїв. І кожен препарат, який буде вироблений з цієї сировини, матиме QR-код, так зване 2D-кодування. Легалізація медичного канабісу відкриває можливості для українського бізнесу. Фармкомпанії зможуть виробляти нові препарати. Аграрії отримують доступ до нової ніші вирощування медичних, а не лише промислових конопель. Так, в Україні вже вирощується конопля. І непогано так. Станом на літо 2022-го в Україні працювало близько 30 компаній, які вирощують промислові коноплі. Загальний обсяг посівів був майже 4 тисячі гектарів. Геннадій Шабас, керівник Української асоціації медичного канабісу, вважає, що у виробництві в Україні зацікавлені також і міжнародні компанії. Виробництво в Україні може бути втричі дешевшим, ніж у Канаді чи Європі. Завдяки відкритому ринку обігу медичного канабісу Україна зможе імпортувати ліки, сировину, робити та фасувати ліки або робити весь цикл виробництва. Адже, по-перше, сам законопроект відкриває міжнародним компаніям новий ринок збуту. А по-друге, компанії зможуть виробляти в Україні ліки та експортувати до Європи. І дуже непогано на цьому заробляти, бо є велика маржа. Для прикладу, собівартість грама медичних конопель у Німеччині – 0,5 євро, а в аптеці це продається мінімум за 10. Але є низка викликів. Найбільш придатний регіон для вирощування конопель – південь України. Частково окупований російськими військами та сильно постраждав від наслідків підриву Каховської ГЕС. По-друге, конопельний бізнес вимагає інвестицій і часу. Розбудова однієї конопельної ферми може сягати 10-15 мільйонів доларів. До вартості входить розбудова інфраструктури, отримання ліцензії, найм співробітників. Наприклад, щоб виростити, скажімо, 10 тонн канабісу, потрібне приміщення мінімум на 15 тисяч квадратних метрів. Люди, які довго працюють у цій галузі, кажуть, що займатися медичними коноплями не лише дорого, але й довго. В середньому перші партії на продаж ідуть на 4-й рік існування ферми. Це міф, мовляв, щойно дозволять вирощувати, всі, хто займався цим нелегально, зможуть торгувати. Адже окрім інвестицій, потрібно отримати спеціальний сертифікат якості – GMP. Без нього торгівля на експорт точно буде заборонена.
Ще одна проблема – легалізація медичного канабісу – інтегрувати його в систему охорони здоров'я. За словами Віталія Усенка, медичного наукового радника фармаку, лікарі мають розробити протоколи лікування та визначити, у разі яких хвороб і в який спосіб можна використовувати канабіс. Наприклад, у Великій Британії у свій час було так, що, мовляв, легалізували, але лікарі не могли видавати рецепти, і людям доводилось їздити у Німеччину та Нідерланди. І, звісно, законопроект недосконалий. Якщо орієнтуватись на дані науково-експертного управління ВРУ, вони аналізують більшість законопроєктів, то можна зробити висновок, що багато чого треба точно покращити. Бо живемо в країні з, м'яко кажучи, неідеальною ситуацією з корупцією. Лібералізація законодавства України у цій сфері, на нашу думку, допустима лише за умов створення ефективного механізму контролю, оскільки, враховуючи рівень корупції, пом'якшення правового режиму обсягу рослин роду коноплі може, крім позитивних результатів, також мати суттєві негативні наслідки. Тепер до їх висновків. Наприклад, у законопроєкті йдеться про введення електронного реєстру обліку переміщення сортів рослин роду коноплі для медичних цілей. І в той же час у проєкті відсутні положення, які визначали б, хто буде за це відповідати – держатель або адміністратор такого реєстру. Тобто незрозуміло, хто це буде робити. Ще зобов'язання вжити заходів – це про бізнес, який буде вирощувати, щодо забезпечення встановленого законодавством режиму охорони посівів, зберігання і переробки цих рослин. Але з цього геть не зрозуміло, якою саме має бути охорона. Один сторож чи ціла агенція? Наступне. Передбачається, що нові наркотичні засоби або психотропні речовини в медичній практиці використовуватимуться за умови їх державної реєстрації та здійснення клінічних досліджень, проведених згідно із законодавством про лікарські засоби. І тут є свій нюанс. Адже державній реєстрації підлягають лише лікарські засоби, а не нові наркотичні засоби або психотропні речовини. Цього просто немає у діючому законодавстві. Ну і останнє. В пояснювальній записці зазначається, що прийняття законопроекту не потребує додаткового фінансування з державного або місцевого бюджетів. Але для того, щоб створити такий реєстр та підтримувати його роботу, точно знадобиться витрачатись. Тобто це також недолік існуючого законопроекту. Якщо підсумувати всю критику, то можна із певненістю сказати, що відсутній ефективний контроль за обігом, невизначені державні установи, які будуть проводити експертизи відповідності речовини встановленим вимогам, ну і, власне, непередбачене фінансування для того, щоб все це працювало. Сподіваємось, що всі ці недоліки будуть усунені до другого читання і вже ухвалений за основу закон буде дійсно корисним і правильним з усіх боків. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube-канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами!